І докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині розпитаємо у Сергія Лисака, голова Дніпропетровської облдержадміністрації, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Почнемо з оперативної ситуації. Як минула ніч? Чи були обстріли і з якого озброєння? І чи нині є загроза обстрілів? Сьогодні вночі якраз знову обстріляв Нікопольщину з артилерійського озброєння. Також і зранку обстріляв, то також Нікопольщину з артилерійського озброєння. Але загиблих, постраждалих немає. В місті зараз працюють рятувальники, обстежують територію, щоб уточнити наслідки. Ну, попередньо без тяжких наслідків. Цілять по будинках, наскільки я розумію? По будинкам, по цивільній інфраструктурі, там військових об'єктів немає ніяких взагалі. П'ятеро дітей були поранені під час обстрілу Павлограду ракетного. Що вам відомо про їхній стан? Чи слідкуєте за цим? Дійсно так, це п'ятеро дівчаток віком від 8 до 16 років. Нині вони всі перебувають на амбулаторному лікуванні. Їхньому житті нічого не загрожує. Перших двох дівчаток різані рани в переважній більшості, а три сестрички віком 8, 12, 14 років отруїлись продуктами горіння. І це ж для психіки дитячої теж дуже важкий удар. Чи практикуєте таке, щоб з ними працювали психологи? Так, у нас є спеціальний центр, в якому проводиться робота із батьками, з вчителями, щоб в подальшому діти могли жити спокійним життям. Таких занять вже в цьому році було понад 100 проведено. Більше двох десятків багатоповерхівок, от як і в сюжеті йшлося, більше 80, наскільки я пам'ятаю, будинків житлових приватних. А яка доля людей, будинки яких були пошкоджені через цей обстріл, і які лишилися своїх домівок, куди їх переселяють, чого вони потребують і чим можна їм допомогти? Більше скажу, доля цих людей стоїть на особистому контролі нашого Верховного Головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Острої проблеми відселення не є, але є дійсно декілька будинків, які непридатні для проживання. До цього процесу долучились і органи державної влади, в тому числі і обласна військова адміністрація, і мерія міста. Вчора мали розмову з мером міста, вчора підраховували можливі збитки. Вчора вже підписані відповідні розпорядження, а сьогодні пройде сесія в Павлоградській міській раді. Всім людям буде надана допомога. А куди, де їм надають житло? В місті Павлограді. Будуть надаватись матеріальна допомога також для реставрації цього всього. Вже вдалося ліквідувати наслідки обстрілу і відновити електропостачання в області? Фактично, вчора на вечір відновили всі системи життєдіяльності, окрім електрики. Дійсно, є досить великі руйнування, але впевнений, що на протязі 4-5 днів ми все все-таки зможемо ліквідувати і запустити світло для людей. Евакуація. Звідки до вас їдуть? І, можливо, навпаки, працює евакуація з регіону. Наскільки інтенсивно? Щодо евакуації, то скажу так, що з початку повномасштабного вторгнення на територію Дніпропетровщини переїхало майже 400 тисяч людей. Ці люди і досі їдуть, ми готові їх приймати, є навіть вільні місця. В переважній більшості їдуть з Донецької та Луганських областей люди. Залишаються безпосередньо в великих містах Дніпропетровського регіону, хоча і мешкання є і в селах, і в територіальних громадах, в регіонах також. Традиційне питання, нас чує багато людей. Продукти, медикаменти, чого потребують люди? Всіми цими питаннями ми також опікуємося. Опікуємося ми спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з гуманітарного, і надається гуманітарна допомога. В першу чергу і продуктові набори, і гігієнічні набори. Тобто є місця, в яких роздають, як людям дізнатися про це? Так. Через тих місцях, де вони поселяються, через об'єднані територіальні громади, ми з ними працюємо напряму. Міжнародна підтримка. Що отримує регіон, можливо, і чи вдається компенсувати відсутність будівельних матеріалів, якщо така є? І чи допомагають взагалі союзники вже відновлювати щось? Цю роботу ми ведемо на постійній основі, знову ж завдяки політиці нашого президента. Наша міжнародна допомога
здійснюється на постійній основі, і ми майже щодня ведемо ті або інші переговори. Наприклад, тільки за минулий тиждень та ж сама гуманітарна допомога була надана в сфері медицини для того, щоб нормально можна було забезпечити як мінімум доставку людей, які цього потребують, до лікарень. Гуманітарна допомога у вигляді харчових наборів. Це все фактично кожного тижня робота проводиться і не зупиняється. Я пам'ятаю ще з 2014 року, що в Дніпро завжди везли військовослужбовців поранених, і знаємо ваших хірургів, і велика їм дяка за те, що вони рятують і роблять просто дива іноді. Чи потребуєте, оце дефіцит людський, тому що ну не залізні ж люди, чи потребуєте саме в медиках допомоги, і чи приїжджають, можливо, з-за кордону медики? Скажу так, що зараз на всю країну хочеться подякувати тим медикам, які цю роблять роботу. Дніпропетровщина дійсно є медичним хабом. Це не тільки одне місто Дніпро, а це всі місця наші, які є, бо всюди везуть поранених. Людської сили вистачає, і люди в нас досить патріотично налаштовані, роблять все для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців. Ну, тоді тільки можу додати, щоб сил їм. І дякую, що ви знайшли час доєдналися до нас. Це був Сергій Лисак, голова Дніпропетровської облдержадміністрації.